Предоставить детям, пострадавшим от российской агрессии на востоке страны, статус детей войны, предлагают народные депутаты. В парламенте уже зарегистрировали соответствующий законопроект, сообщил нардеп Сергей Каплин. Авторы закона уверены, им нужно предоставить льготы и помочь вернуться к мирной жизни. Лидер социал-демократов заявил, что готов бороться за бесплатное обучение и повышение уровня соцпомощи детям из зоны АТО. Під час военных дій на Донбасе постраждало біля мільйона діточок. Ми, соціалістична партія, соціал-демократична партія, вважаємо своїм обов'язком захистити їх соціальні права. Ми розробили законопроект, який передбачає приєднання цього мільйона наших українських дітей, дітей-учасників АТО, до категорії «Діти війни». У такий спосіб, я переконаний, зможемо зшити країну.